першу чергу, це людина, яка ставить амбіції своїх виборців на перше місце. Вона хвилюється за їхні проблеми, вона намагається їх вирішити. Це амбасадор такий своєрідний проблем, потреб своїх громадян у Верховній Раді. Для мене особисто кандидат має працювати з молодою командою і опиратися на молодь, тому що молодь, ми знаємо, що власне це є ті ініціативи і те майбутнє, задля чого взагалі робиться якісь зміни в країні. І молодь – це власне та рушійна сила, яка робить ці зміни. Мій ідеальний депутат – це є людина, яка є патріотично налаштована, патріот своєї держави. І особливо вона повинна мати професійні навички, тобто бути професіоналом своєї справи в медичній, екологічній, правовій сфері, щоб писати закони, вже ґрунтуючись на своїх знаннях і вирішуючи питання населення та держави. З 1 липня в ефірі телеканалу UA Чернігів та українського радіо «Чернігівська хвиля» дивіться та слухайте дебати кандидатів у мажоритарних округах. На Суспільному – виборчий округ «Співбесіда».